Кінець програми. Я хочу пояснити насправді просто ці цифри, тому що насправді Дерев'янко вже був депутатом в двох каденціях. Він саме так людина, яка також причетна до неспроможності України вийти з економічного колапсу, зрештою перемогти у війні, тому що ви маєте причетність. Ви насправді не нове обличчя в політиці. І коли ви кричите, що нові нічого не розуміють, так, тому що вам знову треба цей дерибан, про який ви пані кажете. Юля, вам треба також стати ще одним олігархом, тому що вас непокоїть те, що ви нібито бізнесмен, нібито підприємець. Так, великих статків так і не прості питання.